Відверта зустріч зірок на тему протидії булінгу. Найбільша сцена туру. Це було неймовірно масштабно. Повний зал дітей, військові, громадські діячі, українські співаки, блогери, кумири мільйонів, ті, хто формує та впливає на суспільну думку та є авторитетами, сказали «стоп булінгу». Рух протидії дитячому насильству сьогодні як ніколи потужний. Тема максимально актуальна. Якщо раніше цю проблему замовчували, наразі вирішують. Сьогодні дійсно відбувся найбільший захід нашого туру. У нас відверта зустріч зірок з протидії булінгу. Хто мій безпечний друг? Сьогодні відбулося у нас найяскравіше, найцікавіше і наймедійніше шоу. На нього прийшло дуже багато блогерів, і Арбузова, Нестеренко, і інші. Також заспівали у нас топові артисти, і Поліна Дашкова, Діма Прокопов, Люся Кава, гурт «Сестра», гурт «Дубки», таке інше. Вони всі доєдналися до туру. І чим довше існує тур, триває, тим більше до нас про нас знають і долучаються, як і топові блогери, так і артисти, так і гуртки. У нас сьогодні був гурт «Любисток», який з Дмитрівки, який здивував нас шаленим своїм виступом, шаленою підтанцовкою і таке інше. І саме головне, ми від дітей отримали багато вдячності, багато емоцій. Діти цей захід запам'ятають надовго. І запам'ятають про те, що не можна булити і артистів. Тобто це кажуть те, що ми на правильному шляху, ми робимо корисне, ми робимо цінне і те, що запам'ятовується назавжди. Булінг не повинен існувати. Це є автор закону, який зараз діє. І, до речі, зараз, от майже в цю пору, ми відзначаємо рівно 5 років, як закон прийнятий, як закон працює. І, звичайно, коли працює закон, з'являються різні такі непродумані ситуації, які, напевно, треба вдосконалювати. І тому ми всі ці 5 років спільно із командою, яка сьогодні працює по цій програмі, ми відслідковували, що потрібно допрацювати, як працюють норми, можливо, десь треба більше превентивних заходів, тому що наш закон про булінг, він взагалі є превентивні заходи щодо запобігання булінгу або протидія булінгу. Тому мені важливо відвідувати ці заходи, мені важливо бачити, як працює закон, як ми його вдосконалюємо, як діти адаптовуються, наскільки вони переймаються важливою відповідальністю, розумінням, що таке булінг і превентивні заходи щодо булінгу. Хотілося прийти сюди і подивитись, а який ж ми приклад подаємо, або за що ми тоді змагаємося, воюємо. І хотілося б, не знаю, як правильно сказати, хотілося б, щоб люди більш пройнялися темою ворожби, братства, людства, і закликали, і боролись за єдність і суверенність усього світу, я б сказала. Те, що захід проходить саме в Київському палаці дітей та юнацтва, ми сьогодні підтверджуємо те право, що ми є сьогодні територія без булінгу. А головне, що Київський палац – це дитяче серце столиці. Сьогодні для кожної дитини є місце у нас, в нашому палаці. Ми раді бачити кожну дитину. Дитину зі своїми сім'ями, зі своїми батьками. І сьогодні у нас в палаці навчається майже 10 тисяч дітей. І ця тема для нас сьогодні дуже актуальна. Тому треба кожну справу робити разом. Нагадаємо, що відверта зустріч зірок з протидії булінгу «Хто мій безпечний друг» – масштабний проєкт, який стартував у Києві, спрямований на виховання молодого покоління та привернення уваги до проблеми насильства. За 2 місяці команда організаторів, а це Всеукраїнська громадська організація протидії булінгу, «Мої безпечні друзі», «Амбасадор дитинства», «33 канал Kids», партнери та учасники відвідують школи столиці. У рамках туру заплановані виступи спеціалістів –
Тематичні сценки, обмін досвідом, концертна програма. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Насправді, я сама не очікувала, що буде настільки багато публічних людей, які підтримують цей рух. І нам надзвичайно приємно, що Ігорю Буранову, його благодійній організації протидії булінгу, 33-му каналу «Кіц» нам повірили, стали з нами от на одну таку стезю протидіяти цьому насильству. Для нас це надзвичайно приємно. Наша основна місія – це виховання молодого покоління. І усіма силами, чи це буде школа, чи це буде протидія насильству, чи це будуть акції, чи це будуть міжнародні конкурси, мета одна – виховання молодого покоління. Тому що ви – наше майбутнє. І все, що ми робимо, цей проект і усі інші проекти – це для вас і заради вас, щоб ви виросли достойними людьми, справжніми професіоналами, щоб ви ніколи не знали ні війни, ні біди, ні насилля, щоб ви ось ці цінності, які сьогодні ми у вас закладаємо, ви передавали вже своїм дітям. Сьогоднішня моя присутність – це вже традиційна, тому що ми підтримуємо ініціативу проти булингу. А я вважаю, що це дуже класна ініціатива, тому всім своїм серцем підтримую даний захід вже в який там четвертий раз. От, і хочемо сказати, що булінг – це погано, і кожен з нас повинен це розуміти, особливо виховувати в собі повагу до інших з дитинства. Громадська організація «Фенікс Черіті», окрім партнерства у благодійних бізнес-заходів, форумів всеукраїнських і міжнародних, ми вже давно співпрацюємо з Ігорем Бурановим, з 33-м каналом. З початком війни з 33-м каналом «Кіц». Це наші постійні партнери. Рік тому ми робили сумісно з «My Safety Friends», з протидії булінгу, ми робили сумісний захід, на якому були відзначені освітяни та лідери громадсько-соціальних проєктів у нашій країні. Наймасштабніший захід туру об'єднав рекордну кількість топових артистів та блогерів. Діти люблять та вірять своїм кумирам, тому впливати на них через авторитетну думку максимально ефективно. Більше того, зірки не просто дарували свою творчість, а й ділилися власним досвідом. Нерідко вони самі були жертвами булінгу. Для мене важливо підтримати участь у цьому заході, так як кожна дитина, напевно, стикається з булінгом. І я на власному прикладі знаю, наскільки важко це проживати на самоті. І, звісно, хочеться закликати діток, щоб вони не займалися булінгом одне до одного, а займалися тільки підтримкою, розвитком, натхненням. Тому що це, звісно, набагато краще, ніж принижувати та ображати інших. Знаєте, я стикалася з булінгом, і це особливо було в шкільні роки, коли я була ще ученицею. І знаєте, за те, що ти якийсь не такий, в тебе пишні форми, тебе дуже гнобили, дуже сміялися з тебе. І це все у мене пройшло, як я підросла. Я максимально взагалі хочу, щоб кожна дитина, кожна людина розуміла, що всі ми унікальні, всі ми гарні, і у кожного є така своя родзинка. І неважно, якого кольору шкіра, якого ти зросту, якого ти розміру, головне бути людиною. В школі в мене була лишня вага, майже 100 кілограм, якщо не помиляюсь, така крайня моя точка. От. І було багато образливих слів, там, я любив грати в футбол, але я знав, що мені моя вага заважає, і просився до хлопців, мене там ставили на ворота. Звичайно, це булінг, коли тебе якби ставлять трішки менше, але це
Мені це, наприклад, дало навпаки поштовх стати кращим і доказати всім, що я можу схуднути, я можу добитись якихось висот, це дуже круто. Але, звичайно, я хочу всім діткам сказати, що ми всі рівні, ми всі однакові, і потрібно дружити з усіма, і булінг – це дуже погано. Потрібно більше розмовляти з оточуючим, з оточуючими людьми, більше проводити часу з рідними, більше проводити часу з друзями, шукати в них підтримку, підтримувати один одного. І насамперед, я вважаю, що кожна людина повинна знайти свою справу по життю і чітко йти до своєї мети і не звертати ні на що увагу. Не звертати увагу ні на який булінг, не звертати увагу, коли тебе ображають. Просто чітко знати свою справу. Що сьогодні захід присвячений дуже важливій темі – булінгу. І я, як ніхто, знаю, що це таке, тому що з дитинства мене хотіли ображати, називати ні русський, чорний. І я хотів би, щоб діти розуміли, що це може піти їм навіть на користь, в тому плані, що це може бути їх сильна сторона. Тому, щоб вони цим користувались як силою. Нам треба донести до дітей, що булінг – це погано, і тому що це, ну, відбувається кожен день у школах. І я теж колись це робив, і я розумію, що це дуже погано. Я потім перестав так робити, і, тому що я коли вже виріс, мені було реально соромно за те, що я робив. Такі і багато інших заходів подібного характеру потрібно проводити, тому що не треба забувати, що у нас ростуть у всіх дітки. Підростаюче покоління потребує напрямку і розвитку, тому що якби всі коли-небудь виростають, стають дорослими і несуть в маси свій якийсь меседж. У залі не було й де яблуку впасти. Це не просто тематична зустріч, а повноцінний концерт. Шоу, яке діти запам'ятають надовго. А головне – усвідомлять ціль організованого для них свята. Поки школярі тішаться, у залі на локації працюють учні 33-го каналу «Кідс». Сьогодні вони – повноцінні партнери. І їхнє завдання – максимально висвітлити подію. Взагалі-то блогери мають нести в маси щось позитивне, щось добре. Мають повчати своїм прикладом. Не лише показувати круті тачки, домівки, а ще щось. А ще бути соціально розвиненою, активною людиною. Тому для мене дуже важливо підтримувати такі заходи, тому що я дуже не підтримую насильство серед дітей зі сторони інших дітей, тому я проти цього, і це моя позиція, яку я викладаю в своїх соціальних мережах. Булінг – це дуже важлива тема, але перша порада – не мовчіть. Через те, що ви в будь-якому випадку, якщо ви маєте проблему, ви маєте з нею боротись. І знайдете однодумців, які вас підтримають. Не бійтесь про це говорити. І головне, пам'ятайте, що завжди правда перемагає, тому я вам рекомендую завжди пам'ятати про те, що яка б проблема не була, її можливо вирішити. Наразі дуже важливо підтримувати соціальні заходи, дуже важливо робити благодійні концерти, тому що є фронт один, а у кожної людини є місія. І наразі вважаю, що для мене неймовірно важливо, от щоб люди у залі посміхалися, щоб вони потанцювали, відволіклися від усього, що відбувається довкола. Перепочили, відволіклися і з новими силами йдуть наближати нашу перемогу, бо у кожного так само є його місія. І от наразі на благодійних концертах тут місія – протидіяти булінгу. Тому що булінг – це проблема, і треба наголошувати багато-багато разів, щоб кожен почув, що цю проблему не можна ігнорувати, не можна замовчувати. В іншому випадку, на благодійних концертах також є збори для Збройних сил України, які так само наближають нашу перемогу. Також є концерти для військових, що вони перепочили, що вони теж якось, окрім слова «відволіклися», наразі не можу підібрати синоніми, тому що дуже важливо, щоб наші військові також посміхалися. Також для переселенців, для дітей, бо дитинство має продовжуватися. Чому важливо підтримати сьогоднішній захід? Тому що сьогодні у залі є, по-перше, наші військові, а зараз, мені здається, це найголовніші глядачі. І, по-друге, неймовірна кількість наших дітей, наше майбутнє. Тому я знаю, що є запит на мої пісні, що діти їх співають, діти їх люблять. І тому я відчуваю, що я потрібна на таких самих заходах. Тому я і
виступаю на благодійних заходах. Вже більше 200 виступів в мене є. Збирати діток, говорити на цю тему, просто спілкуватися з артистами. І зараз в такий час дуже класно, що є такі заходи і можливість виступати. Чому плачу поте? Концерт, звісно, найбільший, але далеко не останній. Організатори та артисти продовжать тур. А в загальному ідея показова для всього суспільства. Ми всі прагнемо миру, однак не варто забувати і про майбутнє, а це наші діти. Для глядачів працював 33-й канал «Кідс».